Усі з блокнотами та десятками запитань. У Дніпрі провели тренінг із захисту прав цивільних. Охочі долучилися офлайн та онлайн. По відеозв'язку виступила представниця Організації Об'єднаних Націй. Ми будемо дуже вдячні, якщо хтось з вас захоче залишити або свої контакти, або поділитися вашою історією з присутніми. Одна з історій пані Юлії. Жінка отримала поранення на вокзалі у Краматорську. Це сталося 8 квітня 2022 року. Тоді росіяни вгатили по мирних, які прийшли на евакуацію, розповідає постраждала. Вона була у 15 метрах від місця вибуху. Унаслідок втратила ногу, а на іншій ще досі не зрісся перелам. Однак жінка каже, головне, що залишилася жива. Проте нині у Юлії знову боротьба, тільки не за життя, а за права. Зараз я якраз займаюся тою проблемою, щоб отримати статус інваліда внаслідок війни. Але коли комісія, коли я збираю ті документи, то поки я одну справку зберу, то інша вже вона становиться просроченою. Мені дуже допомагає чоловік, бо я сама б ніколи не змогла ті справки зібрати. На те, щоб зібрати необхідні документи та отримати статус, в Андрія пішли місяці. Торік у березні він потрапив під ворожий обстріл у селі Пречистівка, що на Донеччині. Розповідає, у момент атаки повертався додому з гуманітаркою і дивом врятувався, хоч і постраждала рука. Медики пришили її наново. Не хотіли давати статус, тому що обще, як воно йшло, як обще заболівання. Вони казали, що ми не можемо переробляти. У Львові нам написали МСЕК, що від мінно-вибухових, там було другу формулювання. 8 місяців ми билися і от наприкінець ми добилися. Організувати ж тренінг для постраждалих від війни допомогла обласна військова адміністрація, розповідають активісти. Тим часом вони підготували матеріали, аби навчити учасників різним юридичним хитрощам. Закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, чим відрізняються ті чи інші статуси, який обсяг соціальних гарантій за тим і іншим законом, про процедури проходження інвалідності. Ми навчаємо, як спілкуватися, як подавати клопотання, як отримати витяг з ЄРДР. Зараз є така вимога, що треба також звертатися до судово-медичної експертизи. Це окремий такий великий пласт роботи, і людям треба також допомагати і розповідати, як це робити. Цей тренінг, що пройшов у Дніпрі, вже третій, кажуть організатори. До цього подібні зустрічі також провели на Сумщині та Чернігівщині. Наталія Богиня, Еміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».